Ми не можемо зараз порахувати і сказати точну цифру. По цифрах точно ми можемо сказати те, що ми втратили від скасування земельного податку, оренди за землю і податку на комерційну нерухомість. Мінус 30 мільйонів гривень – це лише перші цифри втрат міського бюджету за останні два тижні. Запровадження карантину геть не райдужно відбувається на надходженнях у казну. Відміну оподаткування для всіх у міській раді вважають абсурдом. Наприклад, забудовник, який зараз будує будинок, він не буде платити оренду за землю. Наприклад, торгова мережа, яка зараз працює і підняла ціни в 3 рази, там в 2 рази, вона також не буде платити земельний податок. І для міста це фактично вже мінус 30 мільйонів гривень. Міський голова каже, звільняти від оподаткування варто лише ті підприємства, котрі на час карантину стали вимушено припинивши свою діяльність. Певен, що відбувається на місцях, краще знає не центр, а муніципалітети. Вони б, власне, і мали визначатись, кому платити, а кому ні. Додає, 30 мільйонів – це лише мінімум з того, що недоотримає місто в результаті такої державної політики. Ми втрачаємо по єдиному податку, бо не працюють підприємці, поки цифри не бачимо, але це будуть мільйони насправді. Ми втрачаємо ПДФО, тому що частина працівників звільнення, частина працівників відпустках за власний рахунок, відповідно ПДФО не сплачується, а ПДФО – це головне надходження до міського бюджету. В результаті знову десятки мільйонів втрат, міський голова каже, зважаючи на це, бюджет переглядатимуть, видатки зменшуватимуть, а значить і робитимуть менше. В міській раді вже режим жорсткої економії. І по службовому транспорту, і по витратах енергоносіїв, і по організації роботи в нас, комунальних підприємствах, фактично весь частина адміністративного апарату в відпустках зараз за власний рахунок. Зважаючи на це, зробити все, що було заплановано на 2020-й, навряд чи вдасться. Хоча наразі головне – вистояти перед хворобою. Міський голова запевняє, для цього ресурси знайдуться. Оксана Чушкіна, Ігор Шиян. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.